Це відповідь на те, що було зроблено політичною партією Народний фронт 81 депутатом, які не розбіглись після відставки прем'єр-міністра Яценюка, а які тримаються як одна єдина команда вже 4 роки. Це відповідь на роботу семи членів Кабінету міністрів, які сьогодні від Народний фронт, і це мій звіт про те, що я особисто зробив. Кіно мова, пісня ви сказали тільки одну річ. Перше. Це зупинили дефолт у 2014 році. Так, до такого бікборд теж. От почнемо з нього. Тобто, я хочу, щоб люди просто почули правду. І в мене тут не тільки політично, в мене тут особиста мета, Віталій, що ви знали. Тобто я попав під жахливу дискредиційну кампанію, до якої я не був готовий. А ми до неї зараз дійдемо. Мені це, кстати, теж интересно. Скажіть, а Петр Порошенко зв'язувався з вами після появлення цих бікбордів? Я прочув, що він висказував вам своє недовольство, що ви можете похожий меседжі. Давайте повернемося до бікбордів. Угу. Перший економічний бігборд. Це не бігборд, це меседж. А? Це те, що було зроблено. Ми відвернули країну від економічної катастрофи в 2014 році. Мало хто вірив, я вірив і знав, і ми це зробили. І ми, я готовий проговорити, що було, що є. Ну, коли е, е, я прийшов прем'єр-міністром України, а на єдиному казначейському рахунку 108 тисяч гривень на всю державу. Коли я пішов, я залишив 90 мільярдів гривень. Мені приносять розрахунки, скільки зовнішніх боргів. 73 мільярда американських доларів. Коли я пішов, я зменшу цей борг на 6 мільярдів доларів. 67 мільярдів доларів. Бюджетний дефіцит просто skyrocketing, 10%. Ми його вернули в 2,5%. skyrocketing – це что то, що стремиться к небу вверх. Ну, це повний дизастер, Це катастрофа. Слухайте, газу нема, контракту газового немає. Да? Тобто бо боргам треба платити, пенсії треба платити, зарплати треба платити, газ треба знайти, армію треба будувати, поліцію треба відновлювати. І це все звалилось на плечі Турчинова, мої, ну потім вже був обраний президент Порошенко і всієї нашої провладної команди. Тому це перше. Друге, це енергетична незалежність країни. Я готовий відзвітувати країні про те, що ми зробили. Я, знаєте, маю один такий жарт по відношенню до Нафтогазу, тому що я там чув, що Нафтогаз виплатив собі премії за те, що... Немалі премії на... за те що Нафтогаз виграв позов вой російського Газпрома в Стокгольмському арбітраже. Принаймні, я вважаю, що особисто я, як прем'єр-міністр і члени тодішньої провладної команди, точно претендують на частину цих дивідендів. Ми би їх не брали, але ні. Я знаєте, який отримав бонус? Какой? Неймовірне відчуття задоволення перемоги над російським Газпромом. Я думаю, ми показали, я думаю, хто ми. Я думаю, всі отримали, якщо чесно. І а я особисто займався цим питанням. Тобто я тоді прийняв політичне рішення. Це було одне з перших політичних рішень. Іти в суд на російський Газпром. Були різні позиції, я сказав, це моя політична воля. І ми з юристами, яких наняли, ну, завдяки тому, що маю першу юридичну освіту, сиділи просто ночами і планували, як виграти цю справу. Ми її виграли. Ми запустили реверсний газ. Його ніхто никто не запустить. Це правда. Я думаю, хто вміє читати цифри, і всі спеціалісти, слідили а, за вашою роботою, признають багато достижения. Ну, ви правильно сказали, що очікування були ще вище. А якщо повернутися до бікбордів, Петр Алексеевич. Вам дзвоню, висказував своє недовольство по поводу появлення этих бікбордів і того, що ви якби как бы играете на його електоральному полі. Я прочел об этом. Ну, в давайте розберемося, хто на чьем електоральному полі грає. Парламентські вибори виграла політична партія Народний фронт 2014 році. 22% українців проголосували саме за народний Это фронт. І я вдячний кожному, хто прийняв рішення проголосувати, вони дали мандат. Так, да, я розумію, що це уряд Камікадзе. Да, я знав, що буде погано. Не відчував, що так буде електорально погано, як є сьогодні. Ну, це ще одна наука для мене. А стосовно президента, ну, президента свій політичний шлях, у мене свій політичний шлях. Ми зараз працюємо по всій країні. І коли я кажу, працюємо по всій країні, я хочу тільки одне: я хочу справедливості по відношенню до партії, до її членів, до фракції, до членів уряду і особисто до себе. Чи є мене за що критикувати? Дуже багато є за що. Але я прошу, щоб почули те, що ми зробили, і тих 22%, які проголосували, щоб вони знали за що вони віддали свої голоси.